Тепер у Луцьку можна пройтися ще одними підземеллями. Прямо у центрі міста просто зараз закінчують доводити до ладу частину підземних приміщень древнього монастиря Бернардинів поряд з собором Святої Трійці. Ми розташовані під колишнім монастирем католицького ордену Бернардинів. Він з'явився в Луцьку на початку 17 століття, спочатку використовував дерев'яні споруди, але оцей комплекс, в тому числі з підземеллями, де ми зараз стоїмо, це вже перша половина 18 століття. В середині 17 століття пані Агнешка Станішевська, дружина Луцького земського судді Войцеха Станішевського, купила ґрунти біля костелу Святого Христа і подарувала їх ордену Бернардинів, які на той час прибули в місто. Була така дуже файна барокова ідея в Бернардинів. Ну, по-перше, скажемо так, що вони мали велику підтримку серед шляхти, тобто вони мали коштів багато. І в 18 столітті перша їхня ідея була – це збудувати їхній комплекс у вигляді троянди в підкові. В плані, що малося на увазі троянда, тобто коли ми дивилися на план їхніх споруд, то монастир, чи почнемо з костелу, костел мав бути в плані у вигляді троянди, а монастир у вигляді підкови, яка оперізує троянду. Цю ідею реалізували частково, бо з невідомих причин від трояндового костелу відмовилися і його звели у стилі пізнього бароко. Однак підкову таки побудували. Тобто коли ми сьогодні подивимося на цю пам'ятку згори, там з космосу чи просто фотографію з повітря, то ми побачимо, що костел такою, не костел, а монастир такою дугою оперізує споруду самого храму. Після того, як бернардини залишили місто у 1853 році, храм передали православним. Тоді ж костел перебудували, його центральну частину увінчав купол, а над центральним входом звели дзвіницю. Собор освятили у 1880 році на честь Святої Трійці, а підземні ходи, які були збудовані в першій половині 18 століття, використовували як монастирські підземелля. Саме ті, які сьогодні отримують нове життя. Найімовірніше, я собі припускаю, що вони використовувалися звичайним господарським способом, тобто як склад якихось речей і тому подібне. Можливо, тут якісь релігійні, для релігійних потреб, в тому числі, можливо, були якісь приміщення використовувалися. Але це точно сказати невідомо, бо просто не збереглося про це згадок. Ще один цікавий факт. У міжвоєнний період, десь 20-30 роки 20 століття, коли у Луцьку панувала Польща, колишнє приміщення монастиря Бернардинів використовувалося адміністрацією Волинського воєводства як укриття, нібито відчуваючи небезпеку нової війни. Луцьк був адміністративним центром Волинського воєводства, і адміністрація воєводства була в цьому приміщенні. І тут в підземеллі було укриття для воєводи. Тобто воно спеціально влаштовувалося, облаштовувалося, і тут воно використовувалося як укриття. Довгий час ці підземелля були захаращені сміттям, ще їх підтоплювали ґрунтові води. Тепер же тут чисто, на стінах стилізовані факели, масивні з металу і дерева меблі, і взагалі все просто дихає середньовіччям. Навіть матеріали, скло, дерево і метал – це цілком в дусі тієї доби, і так само оці такі заклепки, імітація таких речей, воно цілком відповідає тому, що було в давні часи. У підземеллі Бернардинів готуються до відкриття новий ресторан, роблять усе ґрунтовно. Тут вам і історичні довідки на стінах, і портрети славетних князів і королів Луцька, і оригінальна фотозона з величезним троном і навіть почесною вартою у рицарських обладунках. Ну і, звісно ж, обіцяють автентичну середньовічну українську кухню. Кажуть, усе буде так, як на щедрих столах під час славнозвісного з'їзду монархів 1429 року. Навіть творення чатуша готуватиметься на вертелі, на відкритому вогні. Одним словом, усе в найкращих традиціях популярних туристичних міст Європи. Вирішили все-таки зупинитися на самому головному, так як в нас є ще банкетний зал, і в першу чергу акцент пішов на з'їзд монархів. Це історична подія, яка славить наше місто, наш замок і взагалі цю велич історії нашого міста. І на цьому зупинилися. Ну і згодом вирішили, що кожен зал має мати свою атмосферу. І загалом це приміщення передавати середньовіччя, щоб кожна особа, яка сюди прийшла, відчула себе в середньовіччі. Відповідно,
куштувала страви, і наші локальні страви, наші волинські страви, страви з вогню, також акцент на стравах, які можуть приготуватись на вертелі. Я завжди задавала питання, чому у Львові настільки активно кожен замок, кожен монастир перетворює взагалі в життя закладу. У підземеллі уже майже все готово до відкриття. Навіть передзамовлення приймають. Офіційне ж відкриття обіцяють влаштувати приблизно у середині січня. Анна Кравчук, Максим Шинкар, 12 канал.